24 грудня набув чинності закон, який регламентує зміни в законодавчих актах України щодо впорядкування надання та використання відпусток. Новації у відпускній сфері торкнулися, зокрема, порядку оплати, норм щодо виплати компенсації та збереження середнього заробітку мобілізованим працівникам. Основна зміна – це те, що відпустки, тепер тривалість цих відпусток буде визначатися трудовим договором і колективним договором. На сьогоднішній день визначається виключно трудовим законодавством, КЗОТом. Також збільшується тривалість відпустки без збереження заробітної плати з 15 до 30 календарних днів. Нововведенням є те, що для працівників, які під час воєнного і надзвичайного стану покинули своє робоче місце, може надаватися відпустка без збереження заробітної плати за домовленістю з роботодавцем на весь час надзвичайного стану, воєнного стану або карантину. Новим є й те, що віднині час перебування у відпустці без збереження зарплати до 30 днів не зараховується до стажу роботи, як це було раніше. За змінами, роботодавець відтепер в період дії воєнного стану має право відмовити працівнику в наданні відпустки, якщо людина працює на об'єктах критичної інфраструктури чи на виробництві товарів оборонного призначення або підлягає мобілізації. Винятком є відпустки у зв'язку з вагітністю, пологами та доглядом за дитиною до 3-річного віку. Приємна новина для наукових і науково-педагогічних працівників, для тих, хто був мобілізований і проходить військову службу з числа цих працівників, припиняється нарахування і збереження середньої заробітної плати, як це було раніше. В обов'язковому порядку буде надаватися відпустка без збереження заробітної плати тривалістю 60 днів для тих працівників, які проходили військову службу і демобілізувалися військової служби. Утім, як зазначають правники, демобілізовані після строкової служби або служби в особливий період, право на таку відпустку мають лише теоретично. Адже звільнення з військової служби і повернення до роботи має бути пов'язане з припиненням особливого періоду чи оголошенням демобілізації. Поки що про це не йдеться. У законі 3494 є і невідпускні зміни. Зокрема, це можливість роботодавців переносити вихідні та робочі дні. Проте ці правила запрацюють тільки після закінчення дії воєнного стану. Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Цей день.